Святкування замість протестів. Вірменський прем'єр пішов у відставку. Без іспитів і поруч із домом. Першачків почали зараховувати до шкіл за новими правилами. Поповнення у королівській родині Кейт Міддлтон народила. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Без втрат в українському війську минула доба на сході України. У штабі повідомили про 30 ворожих обстрілів. На Луганському напрямку, поблизу Троїцького, Новоселівки та Новгородського, противник бив з мінометів 82-го і 120-го калібру, а також з гранатометів і кулеметів. І вже сьогодні зранку захисники Троїцького знову потрапили під вогонь великокаліберних мінометів. На Донецькому напрямку активність бойовиків дещо вщухла, поменшало обстрілів з важкого озброєння, але основні ділянки протистояння незмінні. Це населені пункти у Приазов'ї, Авдіївський плацдарм і західні околиці Донецька. З прифронтової Красногорівки репортаж Ігоря Левенка. Він цілився в голову, бо, виходить, з мене одна голова виглядала. Просвистіла біля самої скроні. Куля снайпера вчора ледь не обірвала життя Олександра. Боєць розповідає, за період служби тут такого ще не траплялося. Ворожа група посеред білого дня підкралася надто близько до позиції. Першим відкрив вогонь снайпер. В основному заповзали з 9-ї вечора до 12-ї. Ми замічали їх. Оце вже почали день заповзати. Метри 350. Армієць каже, як почув кулю, миттю впав на землю. Та супротивник стрільбу не припинив, а навпаки почав ще більше поливати позицію. Автоматчик теж вогонь очинив по хлопцях, не давав, щоб пострілювались. Бійці не виключають, що з боку ворога могли бути і втрати. А ще солдати кажуть, у бойовиків на позиціях відбулася ротація. В цей період вони надто активні. Новачки випробовують оборону українців на міць і через це часто гинуть. Я думаю, їх ще добре платять, сюди лізти, це опасно. Були отримати таку відповідку. Нині в районі Мар'їнки та Красногорівки великі калібри ворог не застосовує. Та жоден день тут не минає без провокацій. Під вогонь потрапляють і укріплення військових, і мирне населення. Обстрілюючи місцевих жителів, при цьому звинувачуючи Збройні Сили України. Вони це роблять з метою дискредитації українських військовослужбовців, так як те місце, звідки вони забирають поранених, знаходиться за 3 кілометри від останньої позиції наших Збройних сил України. Тобто ніяка зброя, ні стрілецька, ні снайперська гвинтівка, навіть БМП туди не достане. Із Донецької області Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Міноборони вже підготувало органи військового управління, які керуватимуть операцією об'єднаних сил на Донбасі. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак в інтерв'ю BBC News Україна. Зараз у зоні АТО триває передислокація органів управління і реструктуризація військових частин, розповів міністр. І нагадав, від початку травня всі сили оборони на Донбасі, збройні сили, СБУ, поліція, Нацгвардія, прикордонна служба підпорядковуватиметься командувачу операції об'єднаних сил Сергію Най. Антитерористична операція на сході країни має завершитися 30 квітня. У Торонто триває саміт топ-дипломатів Великої Сімки. Про що говорять сьогодні, після вчорашнього українського дня, і яку пропозицію Київ зробив Лондону? Про все це детальніше Дмитро Анопченко. Канадська зустріч Сімки не схожа на попередні. Американська атака в Сирії, отруєння в Солсбері. Світ змінюється на очах, змінюючи і позиції головних дипломатів. Перший день зустрічі присвятили Україні. Сьогодні за планом мали говорити про інші виклики, але тема Росії все одно підіймається в ході всіх дискусій. Нові санкції проти Москви домовилися не обговорювати, адже рішення має прийматися з урахуванням думки всіх членів Євросоюзу. Але відразу в кількох делегаціях нам повідомили, на закритій частині перемовин учасники саміту говорили, що дії Москви свідчать про все більше охолодження у відносинах із Заходом. Сімка домовилася зберігати єдність у протистоянні спробам Росії підірвати ситуацію. При цьому вирішила тримати двері відчиненими, залишаючи можливість для переговорів. Український міністр закордонних справ зараз вже покинув Торонто. Завершальною точкою його перебування тут стали переговори із головою британської дипломатії Борісом Джонсоном. Розмову почали із обговорення плану миротворчої операції для Донбасу. Києву важливо, щоб
Лондон підтримав саме український варіант розміщення блакитних касок. Джонсон прямо заявив про підтримку України в протистоянні Росії. А Павло Клімкін обговорив із британським колегою ідею направити до Києва 20 англійських дипломатів, яких зараз вислала з Москви російська влада. Досконало володіючи інформацією про настрої в Кремлі, про методи боротьби із російською пропагандою, ця дипломатична команда може бути неймовірно ефективною. Дипломатична частина зустрічі в Торонто завершиться сьогодні, і перед тим, як роз'їхатися, його учасники, окрім іншого, розраховують на досягнення іще одного результату – узгодження позицій для саміту Великої Сімки на рівні глав держав, який буде проходити тут же, в Канаді, на початку червня. З Торонто Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». З гучного корупційного скандалу починає роботу весняна сесія Пар'є у Страсбурзі. Спеціальна слідча група представила доповідь, який вказала на систематичний вплив з боку Азербайджану на ухвалення рішень в асамблеї. У документі зазначені прізвища 5 делегатів, серед них екс-президент Пар'є Педро Аграмунд і колишній доповідач з українського питання Жорді Шукла. Термінові дебати на цю тему відбудуться в четвер. Також у Пар'є цього тижня говоритимуть про гібридну війну, фінансування ІДІЛ, проблеми мігрантів, ксенофобію та антисемітизм. До останнього українська делегація сподівалася на розгляд виборів у Криму. Однак бюро відхилило цю пропозицію на користь обговорення ситуації в Сирії. Питання Солсбері, питання отруєння Скрипалів та питання, які хотіла побачити Україна, не змогла перемогти, тому що в бюро присутня дуже велика кількість лобістів з боку Росії, ліви. І взагалі сказати, що ми програли, неможливо, тому що 13 на 10. Так, перемогла саме та тема, яку захотіли протягнути сьогодні, щоб не торкатися питання Росії. Але будемо намагатися підіймати знов це питання. Відставка під тиском. Прем'єр-міністр Вірменії Сер Сарксян пішов з посади на тлі масових протестів, які тривають уже 11-й день поспіль. Щодня поліція затримувала десятки мітингарів. Втім, люди не здавались і, зрештою, перемогли. Більше в нашому сюжеті. Нікол Пашинян мав рацію, а я помилявся. Заяву про відставку саме із такими словами поширила прес-служба Сержа Сарксяна. На тлі масових протестів він не протримався і тижня в прем'єрському кріслі. Нинішня ситуація може бути розв'язана кількома шляхами, але на жоден з них я не піду. Це не моє. Я залишаю пост керівника країни, посаду прем'єр-міністра. Масові протести спалахнули 13 квітня, коли стало зрозуміло, що Сарксян, відбувши два президентські терміни, також претендує на посаду прем'єра, яка після конституційної реформи 2015 року стала ключовою в Україні. Щодня мітингарі збиралися у центрі Єревана, блокували вулиці та держустанови, аби висловити незгоду із тим, що вони вважають узурпацією влади. Попри це, парламент обрав Сарксяна новим прем'єром, а лідер опозиційного руху Нікол Пашинян оголосив оксамитову революцію. Мовляв, протестувальники влаштовуватимуть акції громадянської непокори, не вдаючись до насилля. Попри численні затримання активістів, люди продовжили щодня виходити на протести. Сьогодні до мітингарів приєдналися військові. Обіді з СІЗО були звільнені опозиційні депутати. Самі ж протестувальники поки не розходяться, а на площах люди почали танцювати та святкувати свою перемогу. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». Сьогодні у столиці розпочався прийом документів для вступу дітей до першого класу. Цьогоріч першачки підуть до школи без конкурсів та співбесід, але з довідкою про реєстрацію. Подавати заяви батькам можна буде в будь-яку кількість шкіл. Та спершу прийматимуть дітей, що проживають на території, закріпленій за певною школою. Для цього батькам потрібно надати документ про місце проживання. Потім зараховуватимуть братів та сестер дітей, що вже навчаються у цій школі. А решту лише за умови, що залишаться місця. Прийом документів триватиме до кінця травня. Якщо 31 травня директор дивиться, що кількість поданих заяв не перевищує кількість місць в цьому закладі, зараховується абсолютно всі, хто подав заяви. Якщо є вільні місця і заяв більше, ніж кількість вільних місць, проводиться процедура жеребкування.
Урвався терпець. Батьки учнів однієї зі шкіл Вишневого перекривають дороги і встановлюють намети. Уже понад 10 років у місті будують новий навчальний корпус, тоді як сама школа переповнена втричі. 2 роки поспіль люди воюють з чиновниками і лише тепер перейшли до рішучих дій. Чи є надія, що діти навчатимуться в новеньких стінах? Ксенія Барвіненко розповість. Софія – учениця 4-го класу. Ще 2 роки тому школярам пообіцяли новий просторий корпус, але не склалося. Отож, навчатися діти змушені в 3 зміни, адже будівля розрахована лише на 300 школярів, а їх тут понад 1000. В їдальні теж переповнена їдальня вся, спортзали переповнені, на перерві не можна походити, бо дуже сильно переповнена школа. А ось і новий корпус школи. Зводити його почали ще у 2006-му. Нині будівництво на фінальному етапі. Для завершення робіт необхідно 30 мільйонів гривень. Утім, щоб їх виділити, проект мають затвердити на сесії обласної ради. На сьогоднішній день ми чекаємо дуже сильно сесію обласну. На жаль, її не проводять вже в цьому році, і ні одної не було. Рада, обласна рада в голові Старікової Ганни Віталіївни, на жаль, не приймає всю цю соціально-економічну програму, там, де входить і наша школа, і вони не скликають сесію. Чому не скликають сесію, батьки вирішили дізнатися у голови Київської облради Ганни Старикової. Але її в кабінеті не застали. З'ясувалося, чиновниця у відрядженні. Проте звернення з проханням скликати сесію батьки зареєстрували і пішли на перемовини до очільника області. Олександр Горган їх запевнив, сесію проведуть у найближчі 2 тижні. Це перехідний об'єкт. Йде мова про його дофінансування. І я вас запевняю, це питання на моєму особистому контролі. І тільки після схвального рішення Київської обласної ради, як тільки воно буде прийнято і буде підписано головою, а ми на цьому будемо наполягати, щоб це було невідкладно зроблено, гроші одразу департаментом фінансів будуть перераховані на департамент капітального будівництва і їх отримує підрядна організація. Негайно. Батьки сподіваються, вже у вересні їхні діти навчатимуться у новозбудованому корпусі, але поки що готуються до радикальних заходів – перекрити дорогу до міста. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Масштабна пожежа в Черкасах. Кілька годин тому зайнялося звалище старих автомобільних шин. За інформацією надзвичайників, вогонь охопив ділянку площею 300 квадратних метрів. Стовпи полум'я, їдкого диму піднімаються на кілька десятків метрів. Вогонь підбирається до сусідніх будинків. Мешканці поспіхом виїжджають з району, аби не потрапити під зливу з попелу згорілих шин. 3 роки в'язниці за збитого на смерть пішохода присудили 18-річному харків'янину Тиграну Енгебаряну. У січні хлопець, щойно отримавши водійські права, виїхав на зустрічну смугу і на великій швидкості збив пішохода. 17-річний Володимир Віношкін помер на місці, а винуватець аварії втік. Пізніше його знайшли та заарештували. Батьки загиблого спочатку вимагали для вбивці сина найсуворішого покарання, та коли отримали матеріальну компенсацію, від претензій відмовилися. А чи це обвиняємо повністю возмістили вред? А якої суми річ? Запрещено мені говорити потерпівшим на цю тему. Родичі обвиняємо, очень перед ними каялись, плакали, просили їх хоч як-то жалитися і вимолили, можна сказати, у них снисхождення. Майже 500 000 гривень компенсації, 5 років позбавлення волі. Таке покарання призначив суд екс-керівнику Хмельницького центрального відділу міліції за перевищення повноважень. Підполковник міліції незаконно затримав приватного підприємця і побив його. Втім, цю справу правоохоронці розслідували цілих 7 років. Чому так довго, розкажуть мої колеги. Артур Сторожук – приватний підприємець. 2011-го невідомі спалили його автомобіль. Співробітники міліції, які приїхали на місце події, у підпалі звинуватили самого ж власника машини. Коли чоловік спробував заперечити свою провину, правоохоронці застосували силу. Артур каже, били кийками по голові, плечах та спині, аж доки не розтрощили руку. Виконуючи наказ свого тодішнього керівника Войтюка, вони мене скрутили. Викрутили руки і особисто Войтюк, взявши до рук гумового кийка, почав наносити мені удари. Кістка була розбита на 14 частин.
Адвокат потерпілого каже, справу за фактом побиття Артура Сторожука чомусь почали розслідувати у відділі, яким керував саме підполковник Войтюк. Згодом матеріали передали до прокуратури, але й там у діях співробітника міліції складу злочину не побачили. П'ять разів закривалася кримінальна справа, кримінальне провадження слідчими прокуратури і поновлювалося. Ще в 2016 році слідчі прокуратури врешті-решт зрозуміли, дійшли висновку, що достатньо цілком зібраних доказів для передачі справи до суду. Слідчу тяганину, яка тривала аж 5 років, у прокуратурі пояснюють інакше. Мовляв, справа була занадто складна. Для того, щоб підтвердити саме факт нанесення тілесних ушкоджень, проводились експертизи, проводились слідчі експерименти, статистів за участю судово-медичних експертів, ну і в подальшому проводились експертизи. Коли справа нарешті дійшла до суду, уже колишнього на той момент міліціонера таки визнали винним і призначили 5 років позбавлення волі з 3-річним іспитовим терміном. Обвинувачений мусить відшкодувати потерпілому повністю матеріальну шкоду, що складає близько 40 тисяч гривень, а також стягнуто з обвинуваченого на користь потерпілого моральну шкоду в сумі понад 400 тисяч гривень. Спілкуватися з журналістами екс-керівник Хмельницького відділу міліції відмовився. Телефоном повідомив, що провини своєї не визнає. Не вважаю, я вину не визнала. Я не хочу, розумієте, 7 років на пенсії. Утім, чи подавати скаргу до апеляційного суду, екс-керівник міліції ще не визначився. Каже, запитає поради свого адвоката. Катерина Сирокова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал Інтер. Понад 20 років пенсіонерка із Кропивницького зносила додому сміття. Зрештою, свою двокімнатну квартиру забила непотребом під саму стелю. Його стало так багато, що жінка не могла навіть ступити на поріг і була змушена жити просто неба. На поміч прийшли сусіди, взялися самі розбирати завали та замість подяки отримали на горіхи. Олена Бринза розповість більше. Від самого ранку волонтери та сусіди зібралися біля будинку на вулиці Юрія Коваленка в Кропивницькому. Усі гуртом розчищають від сміття помешкання пенсіонерки. За 2 години роботи повна вантажівка непотребу, а в квартирі просунулися лише трохи далі порогу. Власниця квартири – 78-річна Галина Гарба. Ні за що б не дозволила вивозити сміття, та його стало настільки багато, що в квартиру вже просто не зайти. Тому й погодилася на вмовляння сусідів. Та щойно люди почали виносити мотлох, як жінка не на жарт розсердилась. Лопату взяли і самі унесли. У самотньої пенсіонерки дітей немає. Відтоді, як чоловік загинув у ДТП, розповідають сусіди, почала зносити у квартиру сміття. І тоді їхнє життя перетворилося на жахіття. І ми всі, я думаю, переживаємо за те, щоб чимось не заразитися, не заболіти. Були випадки, що бачила, як миша перебігає з її квартири, і це не раз було, і всі це бачили. На сміттярку сусіди скаржилися більше 10 років, однак міські чиновники лише руками розводили. Мовляв, законного впливу на санітарний стан приватної власності не мають. Я неодночасно зверталася на гарячу лінію міського голови. Приходила спецінспекція, немає мусору, вона не захламляє територію, все, слава Богу, добре. Претензій немає, звертайтесь до суду, це є частна собственність. На поміч приспіли волонтери. Кажуть, за 3 роки звільнили від сміття з 10 таких осель у місті. Єдиний метод боротьби з так званими плюшкіними – переконати власника віддати непотріб. За 3 роки найтяжчий випадок. Ми ж даємо зрозуміти, що ми уберемо, та ви ж самі там будете жити. Ми завеземо, якщо що, треба мебель. І у нас просто є хороші результати, які дійсно люди помінялися після ось цих уборок. Ну, тому що коли вона вже зайшла в чисту квартиру, що вона крис немає, тараканів немає. А за прогнозами волонтерів, із цієї квартири сміття вивозитимуть ще кілька днів. Олена Бринза, Володимир Ковакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Сеул відсьогодні припиняє пропаганду на кордоні з КНДР, заявили в Міноборони Південної Кореї. Військові вимкнули гучномовці, за допомогою яких на Північну Корею транслювали заклики, новини та музику. У такий спосіб хочуть підтримувати мирну атмосферу перед самітом лідерів обох Корей. Втім, південно-корейська опозиція не вірить у примирення. Мовляв, це політичний спектакль, яким скористається лише Пхеньян. Нагадаю, зустріч Кім Чен Ына та Мун Дже Іна відбудеться вже цієї п'ятниці, 27 квітня, у селі Панмунджом, розташованому в розділовій зоні між двома Кореями.
20 років за ґратами отримав підозрюваний в організації паризьких терактів. Салаха Абдеслама засудили в Бельгії. Щоправда, не за теракти, а за перестрілку з поліцією під час затримання. Що чекає на злочинця далі, з'ясовувала наш брюссельський кореспондент Олена Абрамович. Без жертв та обвинувачених – лише представники сторін. Так, кримінальний суд Брюсселя оголосив своє рішення. Салах Абдеслам був тут тільки на першому слуханні, адже зараз перебуває у в'язниці у Франції. Там на нього чекає суд у справі паризьких терактів. У Брюсселі ж озвучили вирок за замах на життя поліцейських під час затримання в Бельгії. Ще до початку суд попередив – злочинця в залі не буде. Здається, уже остаточно підтверджено, що зацікавлених сторін не буде. Присутність не обов'язкова. Свідчень від Абдеслама давно чекають родичі загиблих. Він єдиний, хто вижив з учасників терактів у Парижі восени 2015-го. Та під час попередніх слухань Абдеслам відмовився говорити. Його послідовники розцінили це як героїзм, а сім'ї жертв стали вимагати справедливого покарання. Для нас дуже важливо бути сьогодні тут, бо всі жертви мають право знати правду і бачити правосуддя. Ми частина великої історії – терактів від Парижа до Брюсселя. І маємо право знати, що сталося. Суд виніс вирок – 20 років за ґратами. Рівно стільки, скільки просили прокурори. Та ще більший термін йому загрожує у Франції, де судитимуть по суті, власне, за організацію терактів. Якщо його засудить кримінальний суд Парижа, а це може статися протягом наступного року, то я думаю, оскільки вироки сукупні, йому спочатку доведеться відсидіти у Франції, оскільки це пріоритетна справа. Абдеслама затримали в Брюсселі навесні 2016-го. Він відстрілювався, проте поліція не постраждала. А от під час терактів у Парижі 2015-го, після участі в яких він утік до Бельгії, загинули 130 людей. Більше того, підозрюють, що саме Абдеслам завіз до Бельгії щонайменше 10 терористів із Сирії. Шестеро з них причетні до паризьких терактів у листопаді 2015-го, ще четверо – до брюссельських на кілька місяців пізніше. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини Європейське бюро телеканалу Інтер. Британський уряд погрожує вжити суворих заходів щодо соцмереж, якщо ті не посилять онлайн-захисту дітей. Про це заявив міністр охорони здоров'я Джеремі Хант. За його словами, соцмережі заплющують очі на те, що користування їхніми сервісами негативно впливає на психічний розвиток дитини. Які саме заходи мав на увазі міністр, не уточнив. Втім, вже до кінця квітня власники соцмереж мають надати уряду пропозиції щодо скорочення часу перебування дитини в інтернеті. Новий член королівської родини з'явився на світ. Дружина принца Вільяма народила хлопчика. Чи світить королівський трон новонародженому принцу і як святкують появу продовжувача династії Віндзорів, розповість Світлана Чернецька. Уже традиційно щойно стає відомо про початок переймів у герцогині Кейт. Тут, біля лікарні Святої Марії у Лондоні, вишиковуються сотні фанатів королівської сім'ї та ще стільки ж журналістів. Усі чекають, коли на цих сходинках з'являться щасливі батьки та новонароджений принц чи принцеса. Сьогодні всі новини про Брекзит та парламент відійшли на задній план. Увага журналістів прикута до цих дверей. Під пологовим будинком у центрі Лондона телевізійні групи з різних країн. Принаймні на кілька днів новонароджений принц стане найпопулярнішою дитиною в світі. Появи нового наступника престолу з нетерпінням чекають віддані фанати. Деякі тут днювали і ночували вже кілька тижнів. Я просто хочу бути тут, щоб показати свою підтримку, бо вони для мене багато значать. У кожного своє улюблене заняття. Мені подобається виявляти підтримку нашій королевській сім'ї. Я дуже пишаюся ними. До останнього було невідомо, хлопчика чи дівчинку очікують принц Вільям та герцогиня Кейт. Як і під час попередніх вагітностей, вони вирішили не дізнаватися стать дитини до пологів. Це вже третій малюк у сім'ї майбутнього короля, і він став п'ятим у черзі претендентів на британську.
британський трон. Після дідуся принца Чарльза, батька принца Вільяма, брата принца Джорджа та сестри принцеси Шарлоти. До цієї дитини значно менший інтерес публіки. Найголовнішою була перша дитина принц Джордж, адже він стане майбутнім королем, а цьому малюкові навряд чи дістанеться престол. Утім, цікавість до новонародженого все одно зберігається, тим паче на тлі весілля принца Гаррі та Меган Маркл, яке відбудеться вже наступного місяця. Минулого разу, коли на світ з'явилася принцеса Шарлота, герцогиню та новонароджену виписали з лікарні одразу ж після пологів того ж дня. І як завжди, однією з перших відвідувачів стає особиста перукарка Кейт. Вона готує матусю до появи на публіці. А на спеціальному пюпітрі у дворі Букінгемського палацу вже виставили звістку про народження принца. Із лікарні її доправив королівський вістовий у супроводі ескорту. Публіці повідомляють про стать, вагу 3800 і стан матері та немовляти. Обоє почуваються добре. Принц Вільям вже традиційно був присутній під час пологів, а першою про появу правнука повідомили її величність Єлизавету ІІ. Зараз головна інтрига, як назвуть нового члена королівської сім'ї. Найбільше ставок у букмекерських конторах на імена Артур, Альберт та Філіп. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». І саме у ці хвилини в нашій редакції народжується програма «Подробиці». Побачити її можна буде, як завжди, о 20-й. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре.